Навесні минулого року Volkswagen оголосив про запуск нової родини електромобілів ID UNYX. І ось майже через рік компанія вже близька до офіційної прем'єри першої серійної моделі – кросовера ID UNYX 08. Зараз автомобіль знаходиться на фінальній стадії випробувань, так що його повноцінний дебют, судячи з усього, не за горами. Новий ID UNYX 08 – це серійне втілення концепту ID EVO, показаного навесні 2025 року на автосалоні в Шанхаї. Примітно, що перед нами перший Volkswagen, створений у тісній співпраці з китайським виробником XPeng. В основі моделі лежить так звана електронна архітектура CEA, а разом з нею – напрацювання партнера в галузі розумного програмного забезпечення та електронних асистентів від інтерфейсів до систем допомоги водієві. Сертифікацію у Китаї новинка пройшла ще у листопаді минулого року. Тоді ж стали доступні офіційні зображення та базові технічні дані. Тепер Volkswagen підігрів інтерес ще раз, опублікувавши відеоролик із випробувань. Нехай автомобіль і прихований під маскувальною плівкою, але це вже повноцінний живий кросовер на полігоні, а не студійний макет. Паралельно було розкрито додаткові подробиці про новинку. Відомо, що ID UNYX 08 запропонують як із заднім приводом, так і у версії з 2 електромоторами та повним приводом. Максимальний запас ходу, за попередніми даними, може сягати 730 км, що робить модель особливо цікавою на тлі конкурентів. Зважаючи на все, Volkswagen всерйоз розраховує на цей проект і явно робить ставку на його технологічні можливості. Кросовер ID UNYX 08 – це серійне продовження концепту ID EVO. І треба визнати, до конвеєра він дістався майже без втрат. Серійна версія загалом повторює вигляд шоу-кара. З помітних змін – інше оформлення основних фар, трохи масивніші задні ліхтарі і висувні ручки, що з'явилися в безрамкових дверях. В іншому дизайнери залишилися вірними початковій ідеї. Передня обтікаєма частина виглядає сучасно і акуратно. Дворівнева оптика з широкими ходовими вогнями відразу притягує погляд. Передні крила та безрамкові двері підкреслені чорними накладками, що додають вигляду трохи контрасту та візуальної зібраності. Ззаду – спойлер на кришці багажника і ліхтарі характерної форми, що перекликаються з малюнком денних вогнів спереду. Унікальною особливістю став підсвічений логотип вовка червоним кольором під час гальмування, розташований під спойлером. Цей елемент символізує силу та незалежність якості, на які Volkswagen акцентує увагу у своїй новій лінійці електромобілів. Завершують образ великі колеса діаметром 20 чи 21 дюйм. У парі з 4-поршневими супортами Brembo вони виглядають не тільки ефектно, але й цілком логічно натякають на серйозний підхід до гальмівної системи. Довжина вісімки рівно 5 метрів, ширина – 1954 мм, висота – 1672. Колісна база – 3030 мм, і це більше, ніж у Tiguan чи навіть Tayron. Цифри загалом говорять самі за себе. З такими розмірами машина явно націлена на просторий салон. Про дорожній просвіт виробник поки нічого не говорить, тож тут залишається тільки гадати. Натомість відома споряджена маса – від майже 2200 до 2360 кг залежно від версії. А ось інтер'єр поки що залишається під завісою таємниці. Офіційних фото і відео немає, але китайські ЗМІ вже розжилися шпигунськими знімками, які дають загальне уявлення про те, що на нас чекає всередині. Головні фішки – двоспицеве, трохи сплющене кермо і величезний мультимедійний екран майже на всю передню панель. За кермом окрема цифрова панель приладів. Загалом компонування та стиль повторюють дизайн концепту ID EVO та виглядає сучасно та логічно. Незважаючи на значні габарити, ID UNYX 08 буде виключно п'ятимісним. Салон обіцяють оформити м'якими, екологічними матеріалами з явним упором на комфорт та повсякденну зручність. Судячи з витоків, ставку зроблено на спокійну, продуману атмосферу без перевантаження деталями. Втім, поки це все, що відомо про внутрішнє оздоблення кросовера.
Проте з технологіями автономного водіння у вісімки все набагато цікавіше. Модель отримає сучасний автопілот рівня 2++, який вміє працювати як на трасі, так і у місті, функції автономного паркування та вбудований штучний інтелект. За обчислювальну потужність відповідає зв'язка із двох чіпів NVIDIA Turing із загальною продуктивністю близько 1500 ТОПС, що працюють у парі з автомобільним процесором Qualcomm Snapdragon 8295P. Така конфігурація вже використовується, наприклад, у Xpeng G9 і добре зарекомендувала себе з точки зору стабільності і плавності роботи систем. За попередніми даними, новий кросовер побудований на 800-вольтовій платформі від Xpeng, про співпрацю з якою Volkswagen оголосив ще 2 роки тому. Базова версія буде задньопривідною, з одним електромотором на 308 сил. Для неї запропонують 2 варіанти літій-залізофосфатних батарей від Kettle на 82,4 та 95 кВт-годин. Залежно від акумулятора запас ходу складе 630 або 730 км за китайським циклом. Топова версія вже з повним приводом розвиває 503 сили, обіцяючи динаміку на рівні спортивних кросоверів. При цьому вона оснащена більшою батареєю на 95 кВт-годин, яка забезпечує до 700 км пробігу на одній зарядці. Завдяки 800-вольтовій системі кросовер можна буде підзарядити постійним струмом потужністю до 300 кВт з 10 до 80% приблизно за 20 хвилин. Хоча за електроніку відповідає китайський партнер, контроль якості та всі основні налаштування залишаються за німецьким виробником. У конструкції шасі Volkswagen використав спереду 2-важелеву незалежну підвіску, а ззаду – 5-важелеву. При цьому новинка зможе похвалитися 2-камерною пневматичною підвіскою та електромагнітним адаптивним демпфуванням CDC. Серійне виробництво нового електричного кросовера ID UNYX 08 має стартувати в Китаї вже незабаром, а у продаж автомобіль надійде приблизно до середини 2026 року. Ця модель стане третьою в лінійці ID UNYX, після кросовера ID UNYX 06. Раніше він називався просто ID UNYX і отримав рестайлінг у 2025 році разом перейменуванням, та седана ID UNYX 07, який теж скоро з'явиться на китайському ринку. Надалі лінійка, зважаючи на все, розширюватиметься ще кількома електричними моделями. Судячи з попередньої інформації, новий кросовер має досить привабливий вигляд. Німецька надійність, сучасні інтелектуальні функції, просторий салон і комфорт – все це в одному автомобілі. Але, як завжди, багато залежатиме від ціни. За прогнозами, вартість ID UNYX 08 стартуватиме приблизно в діапазоні від 30 до 35 тисяч доларів. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.